Всім привіт! В цьому відео зробимо балансет для зимової риболовлі, як точно зробити копію блешні за допомогою рельси і приманку топ-вотер на щуку. Заварюйте чайок, всім приємного перегляду! Балансир будемо робити ось по цьому кресленню. Переносимо на мідь або латунь товщиною 0,5 мм. Зачухаємо напилком. Рівнесенько по центру саморізом шкребемо лінію. В лещатах зажмемо по цю лінію і загнемо. Робимо кут під 90 градусів. Відступивши 15 мм від носа, ставимо мітку. Свердлимо два отвори, один біля одного, діаметр 1 мм. Із пружинного нержавіючого дроту, також 1 мм, робимо кріплення для нашого балансиру. Далі заводимо цей дріт в отвори балансиру. Петлю підводимо ближче до коронки. Коротший кінець відігнемо на 90 градусів. Тепер зробимо петлю під трійник. Ось таку форму наше кріплення повинно мати. Чухнемо і залудимо гачки. У верхню петлю ставимо зубочистку або сірника, а на звороті зажмемо хірургічним зажимом. Тепер паяємо. Періодично перевіряємо баланс. Якщо треба, то коригуємо напайкою припою. Паяємо гачки. Підфарбуємо оченята. Монтуємо трійник з каплею. Там він буде сидіти дуже надійно. Вага балансиру 6 грам. Ось така гра балансиру при класичній проводці. А ось така при коротких підкиданнях. Тепер зробимо точну копію блешні. Копіювати буду мою саморобну блешню, саму уловисту по щуці. На тильну сторону наклеїмо малярну стрічку. Обріжемо. І клеїмо на пластик. Виріжемо. Отримуємо шаблон. Малюємо криву в профіль. Маркером перенесемо на прозорий пластик. Найкращий доступний матеріал для понсонів – це рельса, але також можна замінити стокарбного різця. Вирізаємо нашу заготовку. Підганяємо на зачисному крузі.
Далі профіль блешні переносимо на понцон. І чухнемо болгаркою. Не забуваємо про техніку безпеки. Захисні окуляри обов'язкові. Тепер нанесемо кіптяву від свічки на понсон. Приставимо блешню, притиснувши, зміщаємо на декілька міліметрів в різні сторони. На понсоні отримуємо відбиток, де треба зняти. Знімаємо напівкруглим напилком. Процедуру повторюємо, поки відбитки не будуть рівномірно розміщені по всьому понсону. Заворонимо в ляному маслі. Понсон нагріваємо, поки не посиніє. Далі на 5 хвилин опускаємо масло. Ось такий понсон у нас вийшов. Матрицю будемо робити із кришечок. Розплавляємо і трамбуємо в залізну форму. Форма у мене – це швелер зварений по боках. Вирівнюємо площину. Занурюємо понсон приблизно на 2/3 в пластик. Як бачимо, вийшло все покукожене. Це тому, що метал забрав на себе тепло. Підігріваємо феном ще раз, тільки впадину. Ставимо швиденько понсон і затиснемо міцно в лищатах на 10 хвилин. Отримуємо ось таку глянцеву поверхню. Такої матриці вистачить на дуже довго, думаю, не на 1000 блешень. Придамо матриці охайного вигляду. Далі по шаблону розмічаємо на листі латуні. Відрізаємо. Доводимо на зачісному крузі. Відрізним кругом робимо надпили на одній стороні блешні. Thank you.
окунаємо в розчин для хімічного сріблення. Посилання, де купити, залишу в описі. Отримуємо ось таку заготовку. Ставимо її у матрицю і формуємо блешні. Вздовж однієї сторони робимо глухі отвори. В них додаємо люмінофор. Далі блешню занурюємо в розчин пасівації для срібла або наносимо катафорезний лак за допомогою гальваніки. В одному із відео цю блешню вдалося розловити гарним судаком. Судак клюнув, коли було практично вже темно. Зробимо топ-вотер із коробочки від кіндеру. Для серцевини підбираємо легку древесину або штучний матеріал, наприклад, поліуретановий зачисний шпатель. Робимо огрузку. Фіксуємо соду і суперклеєм. Ставимо мітку, де знаходиться огрузка. Передню частину трохи спилимо під кутом. Ставимо всередину. Прогріємо феном. І притиснемо дощечкою. Зробимо лопатку для топ-вотера. Розміщаємо на дощечці по шаблону. І округлимо края. Візьмемо пластик з 5-літрової пляшки води. Ставимо поверх і зажмемо шурупами. Феном усадимо. Звернемо отвори і монтуємо на заклепки, на епоксидку. Проклеїмо суперклеєм. Монтуємо петлі. І одягнемо гачок. Отримуємо ось таку чудо-юдо приманку. Кидаю з сторони в сторону. Диви. Серцевина топ-вотера у мене була – це держак від лопати. Він тяжкий. Тому гра вийшла не така розмашиста, як хотілося би. Ну, на помилках вчаться. Я це відео не хотів публікувати, але думаю, може комусь пригодиться. Просто замініть серцевину на більш легкий матеріал. Експериментуйте! А з вами, як завжди, був Павло і канал Саморобна Рибалка. Дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я, чекаю вас в коментарях.